10 років. Він просто прийшов зі школи, залишився вдома, тому що він там вже більш самостійний. А Варвара схотіла, вона дуже любить ходити на роботу з мамою, як то кажуть. Ми переїхали з міста Луганська. Через обставини, через мусили виїжджати. І склалися в країні. Мам, всі твами ко мені. Добре. Якщо говорити про Кирило, то в нього, скажімо, все ж таки він продовжує свою професію, якби реалізувати в життя. Ми стараємось так, ну, зробити, щоб в Луцьку від того, що ми тут знаходимося, в Луцьку було краще, ніж, скажімо так, що ми приїхали, ми не є якоюсь там обузою чи тягарем. От. Тобто ми люди, особистості, які можуть собі заробляти на життя і можуть реалізовуватися, ми можемо чимось допомогти тим людям, які колись нам допомогли. Тобто щось добро, яке нам колись дали, якось нам допомогли, і волонтери, і люди, ми будемо старатися відповідно допомагати іншим. Ми приїхали в червні 2014-го, в листопаді я їздила трошки, коли ще потім ходили до Луганська, трошки, щоб зібрати якихось хоча б речей. І привезла кота. Легко ніколи не буде. Це нормально, це життя, це розвиток. Воно дає нам можливість щось змінювати, якось розвиватися і не стояти на місці. Час, але не дуже, в принципі, багато. Хоча я коли іноді можу і цілий день провести. Тут має бути дуже комфортно, щоб пограти в настільні ігри, посидіти, поспілкуватися з друзями, подивитися кіно, почитати книжку, журнал, щось таке. Ми не позиціонуємо себе як тільки простір для дітей або тільки для дорослих. У нас є можливість прийти, скажімо, погратися зі своїми маленькими дітьми. І у нас є ігри для маленьких дітей, є і для зовсім маленьких. Нам хотілося б, щоб були якісь приховані такі таємнички, які б не одразу помітили, а змогли знайти їх для себе тільки коли прийдете вдруге, втретє. Так само ви можете знайти череп, ну не справжній, а з гіпсом, який ми малюємо. Мені б хотілося б, щоб тут були якісь фотографії, альбоми, марки, щось таке, що можна роздивлятися, приходити, передивлятись, шукати для себе щось інше. Може обмінюватись, чому б ні. Чим особисто для вас є інтерспейс? В якійсь мірі це мені нагадує моїх дітей. Тобто це щось таке, що ніби ти вкладаєш в цей час, але при цьому воно розвивається якось по-своєму. Inner Space може зробити тобі якийсь сюрприз, і ти знаходиш в ньому щось новеньке для себе. Ух! Варвара, які в нас плани? Розказуй. Варвара хоче ще братика і сестричку.